Розділ 10. Завіса місячного сяйва. Примарне світло смолоскипів, немов вони палають у чорно-білому фільмі, а зорі – поодинокі павутинки туману. Перехилившись через перила, я поглянув на світ. Цілковита тиша виповнила ніч. Просочене сном місто скидалося звідси на всесвіт. Удалені море, Амбер, Ардени, Гернат, маяк Кабри, гай єдинорога, моя гробниця на Колвірі. Тиша далечінь усе таке чітке та світле. Божественний краєвид. Можна сказати, що це видіння душі, яка звільнилася від тіла і полетіла високо-високо посеред ночі. Я прийшов туди, де привиди граються у примар, де мешкають знамення, пророцтва і знаки. А ожилі бажання пронизують нічні вулички та високостійні палаци небесного Амбера, Тірна Нокта. Алюзія на місце скельтської міфології Тірна-Нох, острів юних. Це країна вічної молодості, де нема ні горя, ні хвороб. За фольклорною традицією острів розташований у затоці Ліскан-Нор в Ірландії. Повернувшись спиною до перил та денного світу внизу, уважно дивився на вулички і темні тераси, на покої богів та житла смертних. Місячне сяйво в Тірна-Нохті сяє яскравіше, вони висріблює зовнішні сторони відображених поверхень. Стискаючи тростину в пальцях, я пройшов вперед. Дивні створіння рухалися навколо мене, зринали у вікнах, на балконах, лавах, воротах. Невидимий, я йшов далі, бо поправді чим би не були примари, а тут привидом став саме я. Тиша та срібло. Лише стукіт моєї тростини, та й той вельми приглушений. Ще більше пасом туману тягнулося до серця буття. Палац подібний до білого вогню. Роса, наче намистинки ртуті на ледь притрушених пелюстках і стеблинах у саду край дороги. Місяць, що випалює очі, немов полуденне сонце, зорі приглушені і затемнені ним, срібло й тиша. Сяйво. Я не збирався приходити сюди, бо тутешні знамення, якщо це справді вони, облудні, їхня подібність до істинних місць та людей збиває з пантелику, а видиво їхнє краде розум. Однак я все одно мав прийти. Це частина моєї угоди з часом. Залишивши Бранда відновлювати сили під наглядом Джерарда, я збагнув, що теж потребую додаткового відпочинку. Мав зробити так, аби ніхто не дізнався про мою рану. Фіона дійсно зникла, і ні її, ні Джуліана неможливо було докликатися через козирі. Якби я розповів Бенедикту та Джерарду про те, що повідомив мені Бранд, вони б наполягли на її переслідуванні, а точніше на переслідуванні їх обох. А я був цілком певен, що подібні акції закінчаться нічим. Пославши Порендома та Ганелона, я повернувся у свої покої. Оголосив, що маю намір провести день у відпочинку і тихих думках, перш ніж уночі помандрувати до Тірна Нохта. Мудре рішення для кожного амберита, який має серйозні проблеми. Не скажу, що я набув великий досвід подібних походів, але більшість родичів там бувало. Та й час для цього обрано ідеально. Я відчував, що лише так зможу виправдати цілоденну відсутність. Звісно, мав податися в місячне місто вже сьогодні вночі. Але й це також було добре. Я отримував у розпорядження увесь день, ніч і частину наступного дня, протягом якого міг сповна відновитися і залізати рани, що також було просто чудово. Мені здавалося, що час проведу з користю. Я подумав, що новинам потрібно поділитися. Для чого обрав Рендома і Ганелона? Вмостившись у ліжку, переповів їм почути від Бранда про Фіону та Блейза, а ще про змову Еріка, Джуліана і Каїна. Також переказав історію Бранда про моє власне повернення і про те, як друзі-змовники ув'язнили його. Співрозмовники відповіли, що розуміють, чому учасники обох фракцій Фіона та Джуліан дреминули, безсумнівно, аби зібрати війська. Хотілося б, що Рендом і Ганелон нацькували їх одне на одного, але шанси на таке були мінімальними. У будь-якому разі тепер найпевніше – або Джуліан, або Фіона поведуть свої сили на Амбер. «Певно,
Нехай витягають жереб і чекають своєї черги, як і всі решта, – мовив Рендал. «Не зовсім», – відказав я. «Союзники Фіони – це ті самі почвари, котрі прийшли з чорної дороги». «А як же коло в Лорені?» – поцікавився Ганелон. «Теж вони. У тій тіні почвари проявили себе так. Вони прийшли здалеку». «Всюди сущі виродки!» Кивнувши, я спробував пояснити. І ось тепер я прийшов у Тірна-Нохт, коли зійшов місяць, і бліді обриси Амбера випливли в небі, а зорі стали просвічувати крізь них, обернувшись на бліді ореоли навколо веж та крихітні цятки руху на стінах, я чекав, чекав разом з Ганелоном та Рендомом, чекав на маківці Колвіра, там, де в камені грубо витисані три сходинки. Щойно сяйво місяця торкнулося їх, як зринули розмиті контури небесних сходів, перекидаючи величезну дугу через море до примарного міста. Коли місяць своїм сріблом повністю затопив їх, вони набули абсолютної чіткості і твердості, тож я ступив на камінь. Рендом тримав у руці повну колоду козирів, а мої карти лежали в кишені куртки. Викований на цьому камені при світлі місяця Грейс Вандір дарував мені силу в примарному місті, тож я взяв його із собою. Я відпочивав весь день і про всяк випадок прихопив тростину, на яку міг би спиратися. Ілюзія відстані і часу. Сходи на байдужі до Корвіна небеса зринали самі собою, але не в арифметичній прогресії, а за одну мить. Я був тут, я був там, вже подолав чверть шляху, перш ніж моє плече забуло потиск Ганелонової руки. Варто було пильно вдивлятись у будь-яку точку сходів, як вони втрачали мерехтливу непрозорість, і ніби крізь матові лінзи проступав океан. Я втратив лік часу, хоч і здавалося, що його минуло не так уже й багато. Праворуч, далеко під хвилями, над якими я здіймався, виблискували контури Реми, звиваючись у морі. Я згадав Мойру, так подаленіло від мене. Що трапилося з нашим глибоководним двійником, якщо Амбер упаде? Чи залишиться відображення у дзеркалі незмінним? Чи, може, будівельні блоки і каркаси трусоне, неначе гральні кості в якомусь казино, посеред глибоководного каньйону, над яким мчать наші кораблі? Згубні води, що так збивали з пантелику Корвіна, промовчали. Я відчув гострий біль у серці. Щойно ступивши на останню сходинку, потрапив до примарного міста, так само, якби ступив до Амбера, піднявшись гігантськими сходами на зверненому до моря боці Колвіра. Я перегнувся через перила і поглянув на світ під ними. Чорна дорога тягнулася зі сходу. Вночі її не видко, але це не мало жодного значення. Тепер я знав, де вона пролягає. Чи точніше, де вона пролягала, за словами Бранда. А оскільки мені здавалося, що він уже вичерпав доступній людині запас брехні, я вірив, що знаю, де вона. Знав увесь її шлях. Від яскравого Амбера та сильної і безкінечно блискучої величі суміжних з ним тіней, крізь швидко зчорнілі шари уяви, що розходяться в усіх напрямках. Відтак крізь прокручені пейзажі і навіть ще далі, проминаючи місцини, які можна побачити, коли сп'янієш, мариш жахіттями. І навіть далі, далі тих місць, де зупинявся я. Де зупинявся я? Як просто пояснити те, що аж ніяк не є простим? Гадаю, варто почати з соліпсису. Твердження, що не існує нічого, крім тебе самого, чи принаймні, що ми насправді можемо бути певні лише щодо нашого існування і нашого досвіду. А я натомість міг знайти в тінях усе, що тільки уявляв. Усі ми могли. А щиро кажучи, таким чином ми не виходили за межі власного его. Про це можна сперечатися доскону, що більшість із нас і робила. Але, можливо, тіні, які відвідуємо, ми самі ж створили нашою психікою. Можливо, існуємо тільки ми, а тіні, які нам доводиться перетинати, є лише проекціями наших власних бажань. Байдуже, яка користь від таких ідей, хоча вони справді є. Цікавіше те, як точно ці дискусії
пояснюють ставлення моєї родини до людей, місць та речей за межами Амбера. По суті, ми творці іграшок, а вони – наш робочий матеріал. Часом подароване їм життя становить для нас загрозу. Але це також лише частина гри. Всі ми за характерами імпресаріо і так само сприймаємо один одного. А оскільки соліпсизм викликає легеньке збентеження з погляду етіології, кожен може позбутися цього відчуття, відмовившись сприймати важливість питань. Етіологія – теоретичний розділ медицини, який вивчає причини виникнення хвороб, зокрема інфекційних. Більшість із нас, я часто бачив таке, цілком прагматичні у власних справах. Ну майже. Одначе ця картина містить недоладний елемент. Є місце, де тіні з'їжджають з глузду. Коли ти навмисне проштовхуєш себе крізь шари тіні, відмежовуючись, знову ж таки, навмисно, від усвідомлення кожного кроку свого шляху, то зрештою потрапляєш у таку місцину, за межі якої не вийти. Навіщо тобі це? Бо сподіваєшся на осяяння. Я б сказав, віриш, що там почнеться нова гра. Але потрапивши туди, а там бували усі ми, розумієш, що досягнув межі тіней або ж самого себе. Терміни ж бо синонімічні, як ми завжди гадали. Але тепер... Тепер знаю, що це не так. Тепер, коли стою в очікуванні у дворах хаосу, і розповідаю вам, як усе було, знаю, що це не так. Але я знав це і тоді, тієї ночі в тір на ногті. І знав це раніше, коли бився зі сатиром у чорному колі Лорейна, і коли жив на маяку Кабри після втечі з темниць Амбера, і коли дивився на руїни Гарната. Я знав, що це не все. Існує щось більше. Розумів це, бо відчував, чорна дорога йде далі цих меж. Вона йде крізь божевілля у хаос і навіть далі. Почвари, котрих бачив, проходили звідкілясь, однак вони не були моїми творіннями. Якимось чином я допоміг їм прорубати цей шлях, але вони вистрибнули не з моєї версії реальності. Вони існували самі собою або ж належали комусь іншому. Відповідь тут не надто важлива. Але їм вдалося пробити дірки в полотні метафізики, яке ми плели роками. Почвари вірвалися в наші землі, не належачи їм. Вони загрожували територіями і нам самим. Фіона та Бран ступили крок за межі всього і натрапили на те, в існування чого ніхто з нас ніколи не вірив. У певному сенсі вивільнене зло навіть вартувало цього знання. Адже ми не самі, а тіні насправді не наші іграшки. Хоч би як стосунки єднали нас із тінями, я більше не міг дивитися на них так, як раніше. А все тому, що темна дорога починалася на сході і тягнулася на край світу за межі того місця, куди міг вступити я. Тиша та срібло. Відходжу від перил, спираюся на тростину. Проходжу крізь перевиту туманом, висріблену місяцем матерію видінь бентежного міста. Привиди, тіні тіней, образи ймовірності. Можливо, і можливо було колись. Можливості втрачені, можливості здобуті. Тепер іду променадом. Постаті, обличчя, безліч знайомих мені. До чого тут вони? Складно відповісти. Деякі губи ворушаться, деякі обличчя кривляються. Ні слівця немає для мене. Непомічений проминає їх. Там силует. Самотня жінка чекає на когось. Її пальці розв'язують хвилини, відкидаючи їх геть. Обличчя відвернулося від мене, а я хочу його побачити. Знак того, що я робитиму чи мушу зробити. Вона сидить на камінній лавці під сучкуватим деревом. Зорить у бік палацу. Її постать вельми мені знайома. Наблизившись, я розумію, це Лорейн. Вона продовжує вивчати щось позад мене, не чує, як я кажу, що помстився за її смерть. Але я мав силу змусити її почути мене, і сила ця висіла у піхвах на моєму боці. Витягнувши Грейс Вандір, я здійняв його над головою. Місячне сяйво оживило візерунки на лезі, поклав меч на землю між нами. «Корвіне!» Вона закинула голову і сфокусувала погляд, а її волосся іржавіло під місяцем.
Звідкіль прийшов ти надто рано? Ти чекаєш на мене? А вже ж, ти сказав. Як ти тут опинилася? На цій лаві? Ні, у цьому місті. Амбері, я тебе не розумію. Ти сам привів мене сюди. Ти щаслива тут? Ти ж знаєш, що так. Поки зі мною ти. Я пам'ятав рівність її зубів, не забув і про ластовиння, що ховалося під м'яким покривалом світла. Що трапилося, це дуже важливо. Уявімо на мить, що мені нічого не відомо. Розкажи мені про все, що трапилося після бою в чорному колі у Лорейні. Лорейн насупилася, підвелася, відвернулася. Ми посварилися, сказала вона. Ти пішов за мною, прогнав Мелкіне, і ми поговорили. Я збагнула, що не мала слушності, і пішла за тобою в Авалон. Там твій брат Бенедикт переконував тебе поговорити з Еріком. Ти відмовлявся, однак погодився на перемир'я після того, як Бенедикт сказав тобі щось. Ерік заприсягнувся не завдавати тобі шкоди, а ти поклявся захищати Амбер. Ваші клятви засвідчив Бенедикт. Поки ти шукав хімікати, ми залишалися в Авалоні, а потім пішли в інше місце, де ти закупив дивну зброю. Ви виграли битву, але Ерік лежить тепер поранений на полі бою. Лорен спинилася і поглянула мені у вічі. Ти маєш на думці розірвати перемир'я? Так, Корвіне? Похитавши головою, я вирішив, що маю обійняти її. Тягнувся до Лорен і хотів міцно притиснути її до себе, попри те, що один із нас не існував, не міг існувати. І коли б крихітна відстань між її та моєю плоттю зникла, я сказав би їй байдуже, що трапилося чи трапиться. Ні, я не дуже здивувався, але все одно перечепився і впав на Грейс Вандер. Моя тростина лежала на траві за кілька кроків від мене. Підвівшись на коліна, я побачив, що барви зникли з її обличчя, очей, волосся. Її рот шепотів примарні слова, а голова повернулася в інший бік, шукаючи когось. Сховавши у піхви Грейс Вандер та піднявши із землі тростину, я знову підвівся. Вона пильно дивилася крізь мене і помітила когось. Її лице просвітліло, вона всміхнулась і рушила вперед. Я відійшов у бік та, обернувшись, спостерігав, як вона підійшла до чоловіка, впала в його обійми, вдивляючись у вічі, а привид-щасливець зі срібною трояндою у петлиці камзола вивчав її і цілував. Я ніколи не дізнаюся, хто він. Срібло у тиші і срібло. Іду геть, не озираюся, перетинаю променад. Голос Рендома. Корвіне, з тобою все гаразд? Так. Трапилося щось цікаве? Не зараз, Рендоме. Вибач. І раптом перед палацом виникли миготливі сходи. Вгору, а тоді праворуч. Повільно та спокійно йду до саду. Примарні квіти коливаються на стеблинах навколо мене. Примарні кущі виблискують білим цвітом, що скидається на застиглі феєрверки. Ніщо не має кольору. Прокреслено лише найголовніші риси, просріблено ключові лінії, щоб привернути погляд. Тільки найнеобхідніше. Тірна нокта – особлива частка тіні в реальному світі, породжена імпульсами ід. Повноцінна проекція Амбера в небі, чи може навіть терапевтичний засіб. Ід – алюзія на теорію Зігмунда Фройда про структуру людської особистості. За його теорією психоаналізу, людська психіка складається з трьох сутностей – его – я, ід – воно, та суперего – над'я. Якби не срібло, я б сказав, що ця частка душі темна, як ніч, і тиха. Продовжую йти. Повз фонтани, лави, гайки, вишукувані алькови, сховані у лабіринтах живоплоту. Ступаю вуличками, піднімаюся в ряди годи сходами, переходжу місточки, оминаю ставки під деревами, дивні статуї, брило, сонячний годинник. Чи тут це місячний годинник? Звернувши праворуч, упевнено рухаюсь вперед, ковзаючи до західного краю палацу. Ліворуч крізь двір
над яким нависають балкони, що більше привидів на них, за ними всередині. Знову по колу до задньої стіни, лише для того, щоб знову побачити сади, котрі так зачаровують при звичному світлі місяця в справжньому амбері. Постаті стоять і розмовляють, жодних рухів, окрім моїх власних. Внутрішній потяг кличе мене праворуч. І неначе розпрямляється в мені якась пружина, а я йду туди. Прямісінько до громадя високої загорожі з маленьким отвором у ній, який ще не встиг зарости. Колись давно тут дві фігури обійнялися. Вони випускають одне одного з обіймів, щойно я збираюся йти геть. Звісно, це не моя справа, але Дейдра. Там стояла Дейдра. Ще до того, як чоловік обернувся, я знав, хто він. Жорстокий жар тієї сили, що керує сріблом і тишею. Назад, назад, геть від цієї загорожі. Повертаюся, перечеплююся, знову встаю і втікаю якомога швидше, якомога далі. Голос Рендома. Корвіне, з тобою все гаразд? Пізніше дідько б його взяв, пізніше. Корвіне, світанок зовсім скоро. Я вирішив, що маю нагадати тобі про це. Вважай, що нагадав. Подалі звідси, швидко. Час утір на ногті також сон. Слабенька втіха, але це хоч щось. Швидше, подалі звідси, йди геть. До палацу світлого творіння розуму та душі вигляд у нього чіткіший, аніж навіть у справжнього. Оцінювати досконалість – те саме, що висловлювати судження, які не мають ціни, але я мусив дізнатися, що ховається всередині. То мав бути кінцевий пункт мого шляху. Цього разу навіть не спинився підняти тростину, коли вона впала у блискучу траву. А я знав, куди маю йти і що мушу зробити. Хоча й очевидно було, логіка, котра рухала зараз мною, зовсім не належала притямному розуму. Швидше сходами нагору до заднього порталу. Знову повернувся біль у боці. Через поріг у повну відсутність зір та місячного сяйва. Світло рухається без жодного напрямку, ковзає без мети і сенсу. Там, де воно зникає, панують тіні, охоплюючи величезні частини кімнати, коридори, ніші та сходів. Серед них, крізь них, тепер я майже біжу. Чорно-білий простір дому. Мене охоплюють підозри. Чорні плями видаються зараз дірами в цій реальності. Я боюся впасти в них, щезнути там на віки віків. Повертаю, проминаю, нарешті заходжу. Тронна зала. Бушелі темряви завалюють ту уявну лінію, яку прокреслюю очима від себе до трону. Там я помічаю рух. Наближаюся, і щось пливе праворуч від мене. Пливе і підіймається. Взуті у черевики ноги з'являються в полі зору, поки я все ближче і ближче підходжу до підніжжя трону. Грейс Вандір ковзає мені в руку, виграючи у світловій плямі, і знову набуває оманливого блиску, видовжується і сам починає яскріти. Я опускаю ліву ногу на найнижчу сходинку, а руку кладу на коліно. Біль у незагоєній рані небридливий, але терпимий. Чекаю на темряву і порожнечу, коли підніметься завіса вистави, на яку прирікає мене ця ніч. І ось вона піднімається, відкриваючи долоню, руку і плече. Блискучу залізну руку, площини якої скидаються на грані діаманта, зап'ясток та лікоть, мерехтливе плетиво срібних волокон, закріплене вогнистими іскрами. Долоня стилізована під скелет, ніби швейцарська іграшка механічна комаха, ефективна, смертоносна і прекрасна. А завіса піднімається вище, повністю відкриваючи чоловіка. Бенедикт розслаблено стоїть за троном. Його ліва людська рука легко лежить на ньому. Він нахиляється вперед. Його губи ворушаться. І він відсуває залізну руку, і я бачу, хто сидить на троні. Дара! Вона повертає голову праворуч. Усміхається. Киває Бенедикту, і її губи ворушаться. Я простягаю Грейс Вандір уперед, поки лезо не торкається вигину між її ключицями. Повільно, дуже повільно. Вона повертає голову і дивиться мені у вічі. Дара виповнюється кольором та життям.
Її губи знову ворушаться, і цього разу слова долинають до моїх вух. «Що ти таке?» «Ні, це моє запитання, відповідай негайно!» «Я Дара. Дара Замбера, королева Дара. Сиджу на цьому троні за правом крові і спадку. Хто ти такий?» «Корвін. Також і Замбера. Не рухайся. Я не запитував тебе, хто ти така?» «Корвін мертвий уже багато століть. Я бачила його гробницю. Вона порожня». «Не така вже і порожня. Там лежить його тіло. Назви мені свій родовід». Її очі ковзають праворуч, туди, де досі стоїть тінь Бенедикта. У його новій руці з'являється меч. Здається, що вони одне ціле, але тримає він її розслаблено і спокійно. Ліва рука лягла на її долоні. Очі шукають за блиском Грейсвандера. Мене. Їм це не вдається, і вони знову повертаються до видимої частини Грейсвандера, вони впізнають його. «Я праправнучка Бенедикта та пекельної діви Ліндри, яку він колись кохав, а потім зарізав». Бенедикт здригається від почутого, але Дара продовжує. «Я ніколи не знала її. Моя мати і матір моєї матері народилися там, де час спливає інакше, ніж в Амбері. По материнній лінії я перша, в кому проявилися риси людини. А ти, лорде Корвіне, лишень привид з далекого минулого. Тінь, хоча й небезпечна. Як ти прийшов сюди, не знаю. Але це була твоя помилка. Повертайся в могилу, не тривож живих». Моя рука тремтить. Грейсвандер відсовується не більше, ніж на півдюйма. Але цього досить. Ривок Бенедикта лежить за межами мого сприйняття. Його нове передпліччя рухає новою рукою, що отримає меч, який відбиває Грейсвандер. А живе передпліччя спрямовує живу руку, що захищає Дару і трон. Підсвідоме розуміння цього приходить до мене лише через мить, після того, як я падаю, розрізаючи собою повітря, підскакую і суто рефлекторно завдаю удару у відповідь. Це дуже смішно, бій двох привидів. Але умови нерівні. Він не може навіть дотягнутися до мене, тоді як Грейсвандер. Але ж ні, Бенедикт перекидає меч в іншу руку, відходить від Дари і, поєднавши обидві руки, стару і нову, робить випад. Ліве зап'ястя обертається, поки він веде його вперед і вниз, щоб ми зіткнулися корп-а-корп. Тіло до тіла, французьке. Фехтувальний термін, що означає ситуацію, коли учасники бою втрачають дистанцію, опинившись надто близько, один до одного. Якби мали смертні тіла, на мить наші гарди перетинаються. Миті достатньо. Мерехтлива механічна рука висувається вперед, викована з місячного світла та вогню, чорноти й плавності, кутаста, позбавлена вигинів, з ледь зігнутими пальцями і напівзнайомим сріблястим візерунком, суне до мене і хапає за горло. Промахнувшись, пальці чіпляються за моє плече, а великий палець шукає чи то ключицю, чи то гортає, не знаю. Я б'ю лівою рукою йому прямісінько у сонячне сплетіння, а там порожнеча. Голос Рендома: «Корвіни, сонце ось-ось зійде, ти мусиш спускатися негайно». Я не можу навіть відповісти. За 1-2 секунди рука вирве з мене те, що вона стискає. Рука. Грейсвандер і ця рука, що так дивно подібна до нього, єдині дві реальності, що існують як у моєму світі, так і в місті привидів. «Я все бачу, Корвіне, вирвись і йди до мене, козир!» Звільняю Грейсвандер із захвату і розмахуюся ним по великій ударній дузі. Тільки привид міг перемогти Бенедикта або ж привида Бенедикта таким маневром. Ми стояли надто близько один до одного, щоб він міг блокувати мій меч. Але його контрудар, точний контрудар, міг відтяти мені руку, якби вона опинилася перед ним. Але цього не трапилось. Я завершую удар і, вклавши всю силу правиці, рубаю по тому місцю, де смертельний прилад з місячного сяйва та вогню, чорноти і гладкості поєднуються з ним. Жахливо стискаючи моє плече, рука від'єднується від Бенедикта і застигає. Ми обидва падаємо.
Підводься, єдинорогом заклинає Корвіне, підводься, сонце сходить, місто навколо тебе розпадеться на шмаття. Підлога під ногами хитається, стає напівпрозорою, я бачу світлі простори води. Підвожуся на ноги, ледь уникнувши привида, котрий намагався забрати втрачену руку. Вона висить на мені, наче дохлий паразит. Бік знову пронизує біль. Видиво океану не зникає. Раптом я стаю важким і просочуюся крізь підлогу. Світ знову наливається кольорами, бренить розбурханими стрічками рожевого. Підлога, що зі зневагою відкидає Корвіна, розчахнулась, і глибини, ладні вбити Корвіна, простягаються внизу. Я падаю. «Сюди, Корвіне, ну ж бо!» Рендом стоїть на вершині і тягнеться до мене. Я простягаю йому руку. Розділ 11. І полум'я лиха чигає на них. Ми з Рендомом розщепилися і встали, але я миттю сів на найнижчу сходинку. Від'єднав залізну руку від свого плеча, крові не було, а от синці ще з'являться, і кинув її на землю. Сяєво світанку ніяк не тьмарило витонченості і загрозливості мого трофею. Ганелон з Рендомом стояли біля мене. «З тобою все гаразд, Корвіне?» «Так, просто дайте мені перевести подих». «Я прихопив їжу», – сказав Рендом. «Ми могли б поснідати ось тутечки». Слушна думка. Поки Рендом розпаковував провізію, Ганелон торкнув руку носаком свого черевика. «Що це в біса таке?» – запитав він. Я похитав головою. «Це я відтяв у привида Бенедикта», – пояснив Рендому. «З незрозумілих причин рука вчепилася в мене». Ганелон підійшов, підняв її і роздивився. «Набагато легше, ніж мені здавалося», – відзначив він. Розмахнувся нею в повітрі. «Такою рукою можна когось добряче поколошкати». «Знаю». Ганелон помацав пальці. «Можливо, справжній Бенедикт міг би нею користуватися». «Можливо», – підтвердив я. «Бентежить мене ідея пропонувати таке йому, але найпевніше ти маєш слушність». «Як твій бік?» Я обережно торкнувся старої рани. Зважаючи на все решту, не так уже й погано. Після сніданку я зможу їхати верхи. Довго, але не надто швидко. «Добре, слухай, Корвіне, поки Рендом там усе готує, хочу дещо тебе спитати. Може, це взагалі не варте обговорення, але все одно воно постійно мене хвилювало. Запитай». «Що ж, скажу тобі прямо. Я всім серцем за тебе, інакше мене б не було тут. Я битимуся за тебе, аби ти отримав свій трон, байдуже як. Але щоразу, коли мова заходить про престолонаслідування, всі казяться й або переривають розмову, або змінюють тему. Рендом зробив так само, поки ти був на горі. Я вважаю, що для мене зовсім не важливо, чому ти так прагнеш трону, чи які види на нього в інших. Однак не можу збагнути причини усіх цих чвар». Зітхнувши, я ненадовго замовк. «Гаразд», – сказав я через деякий час, а тоді гмикнув. «Гаразд, якщо ми і самі не можемо до пуття з'ясувати, що й до чого, то, гадаю, інших це має остаточно збивати з пантелику. Бенедикт найстаріший. Мати його – Цимнея. Вона народила татові ще двох синів – Озріка та Фіндо, як там розповідають ці штуки. А Фаела народила Еріка». Озрік. Ім'я позичене в персонажа трагедії Вільяма Шекспіра «Гамлет». Озріку Шекспіра – придворний, який наприкінці трагедії – оголошує про прихід Фортінбраса. Після чого тато виявив у їхньому з Цимнею шлюбі недоліки і розлучився аб інішіо. Від початку латина. Я би сказали в одній моїй старій тіні. Шлюб оголосили недійсним. Вдалий трюк, але на те ж він і король. Ситуація дуже нагадує реальні історичні події, коли король Англії Генріх VIII, щоб одружитися з Анною Болейн, розпочав розлучний процес, у ході якого оголосив, що його попередній шлюб з Катериною Арагонською є недійсним. Це було доволі кумедно, зважаючи на те, що Катерина Арагонська
народила йому дочку Марію. Тобто дітей від цього шлюбу вважають байстрюками? Що ж, ця обставина зробила їхнє становище менш визначеним. Озрік та Фіндо були, наскільки я розумію, сильно роздратовані цим фактом, але швидко загинули. А Бенедикт був чи менше роздратованим, чи проявив більше такту в цих питаннях. І він ніколи не здіймав галасу. А тато одружився з Фаелою. І так Ерік виявився з правого ложа. Виявився б, якби Оберон... Оберон у середньовічному західноєвропейському фольклорі – король фей та ельфів, володар чарівної країни. Персонаж французьких героїчних поем з циклу Гуано-Бордоського «Кінець 13-го, початок 14-го століття» і герой п'єси «Сон літньої ночі» Вільяма Шекспіра, згаданий у Фаусті Гете. Виявився б, якби Оберон визнав Еріка своїм сином. Ставився він до нього, наче це так і було, але жодних формальностей не узгодив. Йому тоді треба було згладжувати конфлікт з родиною Цимнеї, яка на той час стала могутньою. Однак якщо він ставився до нього як до власного сина... Еге ж, але згодом він таки визнавав Левелу. Вона народилася поза законним шлюбом, але тато все одно оголосив її бідне дитя своєю законною дочкою. Всі, хто підтримували Еріка, зненавиділи її, бо це вплинуло на його статус. Хай там як, а Фаєла мала скоро народити мене. Я народився у законному шлюбі, тож став першим справжнім спадкоємцем трону. Поспілкуйся з рештою родини і почуєш дуже різні версії. Але факти, на які вони спираються, справжні. Частина з них наразі просто не мають такого сильного значення, як колись, бо Ерік уже мертвий. А Бенедикта трон насправді не цікавий. Але ось на такому ґрунті я стою. Більш-менш зрозуміло, сказав Ганелон. І ще одне наостанок. Що? Хто наступний? Я про те, що раптом з тобою щось трапиться. Я похитав головою. Далі все стає ще заплутанішим. Каїн мав іти за мною. Але оскільки він помер, то певно наперед виходить потомство Клариси, родоголові. Перший Блейз, а за ним Бранд. Клариса, а що трапилося з твоєю матір'ю? Вона померла при пологах, дитину назвали Дейдра. Багато років після її смерті батько не одружувався. А коли таки надумав, то взяв собі за дружину дівулю з далекої східної тіні. Вона ніколи не була мені до душі. Йому вона теж швидко набридла, і він почав ходити наліво. Але вони якось знову зійшлися після народження Левели в Ребмі. І так народився Бранд. Коли вони зрештою розлучились, Оберон визнав Левелу, аби позлити Кларису. Принаймні, на його думку, трапилося саме це. Адже жінки не враховуються в порядку успадкування. Ні, їх не цікавить трон. Та й вони не спроможні володарювати. Якби я їх враховував, то Фіона б ішла перед Блейзом, а Левела за ним. Після Кларисиного потомства Джуліан, Джерард і Рендом. Саме в такому порядку. Даруй, додай Флору перед Джуліаном. Велику роль тут відіграє дата батькового весілля. Але такий порядок ніхто не ставить під сумнів. Ось такі от справи. Чудово, сказав Ганелон. Отже, якщо ти помреш, спадкоємцем стане Бран, так? Як сказати, він сам зізнався у зраді. Та й ще постійно свариться з усіма членами родини. Не вірю, що його підтримують, якщо він висуватиме претензії на трон зараз. Але не думаю, що Бран здався і повністю відмовився від своїх намірів. Однак альтернатива йому – це Джуліан. Я знизав плечима. Відверто кажучи, той факт, що я недолюблюю його, не означає, що Джуліан ні на що не здатний. Цілком ймовірно, він міг би стати чудовим монархом. От він і підрізав тебе, щоб це довести. Встряв у розмову Рендом. Ходімо їсти. Я досі не вірю, що це був він, сказав я, здіймаючись на ноги та прямуючи до їжі. По-перше, не розумію, як він міг опинитися в моїх покоях. По-друге, це було б трясти його матері надто очевидно. По-третє, якби я найближчим часом загинув, Бенедикт цілком імовірно міг би заявити про свої права на престол. Усі це знали. Він найстарший, найрозумніший і наймогутніший. Бенедикт, наприклад, міг просто сказати «Ну вас до біса з усіма вашими чварами,
Я виступатиму на боці Джерарда, і так тому й бути. А якщо він вирішить переосмислити свій статус та візьме участь у боротьбі за трон? Поцікавився Ганелон. Ми вмостилися на землі і узяли олов'яні тарілки, які Рендом наповнив їжею. А він міг би це зробити набагато раніше, якби захотів, відповів я. У дітей з анульованого шлюбу є кілька можливостей, і Бенедикт обрав найрозумнішу з них. Озрік та Фіндо поквапилися з висновками, вдавшись до найгіршого способу. Бенедикт усе знав. Він просто чекав. Тож і таке можливо. На мою думку, мало ймовірно, але... Тобто за нормальних обставин, якщо з тобою щось трапиться, питання все одно зависне в повітрі? Ще пак. Але навіщо вбивати Каїна? Запитав Рендом і сам відповів на власне запитання. А для того, щоб, прибравши тебе, миттю розчистити дорогу для дітей Клариси. Мені спало на думку, що Блейз, можливо, досі живий. А він же наступний у черзі. Тіла його так і не знайшли. Моє припущення таке. Під час тієї атаки він перенісся через козир до Фіони і повернувся в тіні набирати нові війська. Тебе ж він, як сам гадав, полишив на вірну смерть од рук Еріка. Якщо він справді змовився із тими почварами з Чорної дороги, вони могли напасти знову. Тоді б він учинив так само, як і ти. Прибув би останній миті, відбив атаку та в'їхав у місто. І був би наступним у черзі і першим у силі. Все просто, от тільки ти вижив. А Бранда визволили. Якщо повірити словам Бранда щодо провини Фіони, а причин йому не вірити не бачу, тоді дуже схоже, що все відбувалося згідно з її планами. Я кивнув. «Можливо», – сказав Рендом. Я запитував Бранда про це. Він визнав, що таке можливо, але заперечив, що йому щось відомо про долю Блейза. Вважає, що він бреше. «Чому?» «Цілком можливо, що він хоче поєднати помсту за своє ув'язнення і замах на життя з можливістю прибрати єдину, крім мене, перешкоду на шляху до престолу. Гадаю, сподівається, що я загину, намагаючись дати раду Чорній дорозі. Усунення колишнього союзника та знищення Чорної дороги виставить його у непоганому світлі, особливо після того, як він покаявся у своїх гріхах. Тоді і тільки тоді у нього, можливо, виникне шанс, чи принаймні він так думає. Отже, ти теж вважаєш, що Блейз досі живий? Не більше, ніж відчуття, сказав я. Але так, вважаю. А до речі, в чому полягає їхня міць? У поліпшенні власної освіти, відповів я. Фіона і Бранд уважно слухали Дворкіна, доки ми задовольняли власні різноманітні примхи в тінях. Як наслідок, вони, здається, второпали основні принципи краще, ніж ми. Вони знають про тіні і те, що лежить за їхніми межами. Більше, ніж ми. Їм відомо про лабіринт та козирі, щось таке, чого не знаємо ми. Ось чому Бранд зміг відправити те повідомлення тобі. Цікава думка, замислено протягнув Рендом. Як гадаєш, вони могли позбутися Дворкіна після того, як вирішили, що він навчив їх усьому, що знав? Це допомогло б їм зберегти унікальне становище, якби статом щось трапилось. Таке мені спадало на думку, зізнався я. А сам замислився, чи не могли вони накоїти щось таке, що вплинуло б на його розум. Щось, що зробило його таким, яким він був, коли я бачив його востаннє. Коли так, чи відомо їм, що він, можливо, живий досі? Чи, може, вони вважають, що він назавжди відійшов у небуття? Так, цікава думка, сказав я. Гадаю, це можливо. Сонце дюйм за дюймом підіймалося. Їжа відновила мої сили. У сонячному сяйві ніщо не нагадувало про Тірна Нохт. Мої спогади про нього скидалися вже на відображення в тьмяному дзеркалі. Ганелон дістав єдине свідчення про те місце, руку і Рендом склав її разом з тарілками. При денному світлі три сходинки скидалися радше на груду каміння. Рендом кивнув головою в бік дороги. «Повертаємось тим самим шляхом?» – поцікавився він. «Так», – сказав я, – і ми осідлали коней. Сюди ми їхали стежкою, що на півдні
звивалася навколо Колвіра. Довше, але дорога не настільки вибоїста, як шлях через перевал. Покинув бік, я дозволяв собі потурати власним примхам. Тож ми звернули праворуч, рухаючись один за одним. Рендом ішов попереду, а Ганелон замикав вервечку. Дорога робила невеличкий підйом, а тоді спускалася. Холодне повітря повнилося ароматами зелені та вологої землі. Вельми незвично для таких суворих місць і такої висоти. Вловивши напрямок вітру, я збагнув, що аромати линуть з далекого лісу біля підніжжя. Ми дозволили коням рухатися звичним для них кроком, схилом униз та підійматися на наступне підвищення. Коли доїхали до гребеня, кінь рендома заіржав і став заткувати. Брат миттю вгамував гривастого. А я зиркнув у їхній бік, але не побачив нічого, що могло б налякати тварину. Виїхавши на вершину, рендом сповільнив рух і покликав нас. «Погляньте, який же тепер світанок!» Я жодним чином не відреагував на його заувагу, адже краса пейзажу була очевидною. Рендом рідко впадав у сантименти через рослинність, геологію чи освітлення. Тим часом я сам мало не потягнув на себе вішки, що не опинився на вершині. Сонце сяяло фантастичною золотою кулею. Здавалося, воно було наполовину більшим за свої звичні розміри, а його дивне забарвлення не нагадувало нічого, що я бачив раніше. Воно виробляло щось дивовижне зі смужкою океану, який відкрився за наступним поворотом. А небо і хмари були одного відтінку. Не зупиняючись, я рухався далі. На цю раптову яскравість неможливо було дивитися без болю. «Ти маєш слушність!» – крикнув я рендому, спускаючись за ним наступним схилом. Позад мене Ганелон захоплено вилаявся. Коли я проблимався та помітив, що рослині стала густішою порівняно з тим, що пам'ятав раніше, я пригадував лише кілька сучкуватих дерев і поодинокі плями лишайнику. А тепер тут з'явилося з дюжину набагато більших та зеленіших велетів. Повсюди було повно трави, а виноградні лози пом'якшували гострі кути скель. Хоча після мого повернення я їздив цим шляхом лише вночі. І тепер зрозумів, що ті запахи, які я вловив раніше, литули найпевніше звідси. Коли ми їхали через долину, та теж видавалася мені набагато ширшою, ніж я пам'ятав. До часу, коли перетнули її, вийшли на новий підйом. Уже не сумнівався щодо цього. «Рендоме!» – покликав я. «Ця місцина недавно змінювалася?» «Важко сказати», – відповів він. «Ерік не часто мене випускав. Здається, тут усе трохи позаростало. А мені здається, що все стало більшим та ширшим». «Так і є. Я вже гадав, що це лише моя уява». Коли ми дісталися до наступного гребеня, сонце мене вже не сліпило. Нас від нього ховало листя. На місцині перед нами росло ще більше дерев, аніж там, звідки ми від'їхали. Вони були височенними і стояли впритул одне до одного. Ми натягнули вішки. «Я цього вже не пригадую», – сказав рендом. «Хоча ми і проїжджали тут уночі, але таке б точно запам'ятали. Напевно, не там повернули. Не дуже розумію, як це можливо. Одначе ми знаємо, де перебуваємо, я би краще їхав уперед, аніж повертався і починав спочатку. Хоча ми все одно не повинні забувати, що коїться навколо Амбера». «Правду кажеш». Рендом поїхав униз до лісу, а ми за ним. «Дуже дивно, такі рослини на такій висоті», – гукнув він. «Та землі тут більше, ніж мені пригадується». «Певен, ти маєш слушність». Щойно ми заїхали під дерева, стежка повернула ліворуч. Я не бачив жодної причини у цьому відхиленні від прямого курсу. Ми просувалися далі, виверт лише додавав ілюзії відстані. За мить дорога знову повернула, тепер праворуч. Краєвид позаду видався ще дивнішим. Дерева неначе вивищилися і стали настільки густими, що око плуталося, намагаючи їх розрізнити. Коли повернули ще раз, стежка стала ширшою і побігла далеко вперед. Надто далеко, насправді.
Наша крихітна долина і близько не була такою широкою. Рендом знову притримав коня. «Дідько Корвіне, це просто смішно!» – сказав він. «Ти що, в якісь ігри граєшся, га?» «Не можу, навіть якби хотів», – буркнув я. Ніколи не вмів грати з тінями поблизу Колвіра. Вважається, що тут їх взагалі не може бути. «Я теж так завжди вважав. Амбер відкидає тіні, але не складається з них. Мені це все не подобається, а якщо ми повернемо назад, у мене таке відчуття, що не знайдемо зворотньої дороги», – відповів я. «Все це має свої причини, і я хочу про них дізнатися. Мені здається, що це може бути якоюсь пасткою. Або навіть так», – погодився я. Рентом кивнув, і ми поїхали далі, вниз цією затіненою дорогою, під деревами, що росли тепер ще величніше. Земля була рівною, а стежина прямою. Напівсвідомо ми пустили коней мчати галопом. Минуло хвилин 5. Перш ніж ми знову заговорили, Рендом сказав: «Корвіне, це не може бути тінню». «Чому ні?» «Я спробував вплинути на неї, і нічого не трапилось». «А ти намагався?» «Ні». «Але чому?» «Гаразд. Скеля може виступати за найближчим деревом. Ранкове сонячне світло прошиє той кущ. Хай над ним вирине клаптик чистого неба з тоненькою хмариною на ньому. О, після най з'явиться гілка з дрібним згрибним наростом на боці, вкрита піною калюжа. Жаба. Падають пір'їни, насіння тремтить. Вигнута гіляка, стежинка, що перетинає нам шлях, протоптана недавно, глибока, повз місцину, де щойно мало впасти перо». «Нічого путнього», – сказав я. «Якщо це не тінь, то що це тоді?» «Звісно ж, щось інше». Рендом похитав головою і знову перевірив, чи легко меч висувався з піхов. А я зробив те саме, автоматично. Замить почув позад себе тихе клацання донелонової зброї. Попереду стежка почала звужуватися і дуже швидко після цього запетляла. Ми знову змушені були пришпорити коней, і дерева тиснулися все ближче до дороги, і гілки звисали набагато нижче, ніж були коли-небудь до того. Стежка стала шляхом. Вона стрибала, звивалася, виконала фінальний закрут, а тоді зникла. Рендом нахилився під гілкою, тоді підняв руку і спинив коня. Ми під'їхали до нього. Наскільки я бачив, ніщо не свідчило, що стежка з'явиться перед нами знову. Озирнувшись, я так само не виявив жодних її ознак. «Готовий вислухати ваші припущення», – сказав Рендом. «Ми не знаємо, де були чи куди їхали. Облишмо також питання, де ми зараз. Пропоную не чхати на допитливість. Давайте втікати звідси якнайшвидшим відомим нам способом». «Через козирі», – уточнив Ганелон. «Так, що ти на це скажеш, Корвіне?» «Гаразд. Мені, чесно кажучи, і цей варіант не надто до вподоби, але нічого кращого придумати не можу, тож уперед». «Кого мені спробувати викликати?» – запитав Рендом, витягуючи колоду з футляри. «Джерарда?» «Добре». Він перетасував колоду, знайшов потрібну карту і витріщився на неї. А ми витріщилися на нього. Час минув. «Я не можу дотягнутися до нього», – зрештою оголосив Рендом. «Спробуй Бенедикта». «Гаразд». Дійство повторилося. І жодного контакту. «Виклич Дейдру», – сказав я, витягнувши власну колоду і шукаючи її козир. «Я до тебе приєднаюся. Поглянемо, чи є якась різниця, якщо викликати намагаються двоє». «І знову, і знову». «Нічого», – мовив я після тривалих спроб. «Ти часом не помітив, з твоїми козирями не трапилось нічого дивного?» – запитав Рендом. «Так, помітив, але не зрозумів, що саме трапилось. Вони, здається, не такі, як завжди». «Мої, схоже, втратили звичну прохолоду». Я повільно перетасовував свою колоду. Провів по ній пальцями. «Гай, справді», – сказав я. «Так і є, але давай ще раз спробуємо когось викликати. Скажімо, Флору». «Давай». Результат був той самий. І з Левелою, і з Брандо. Є ідеї, що саме може бути не так?
– спитав Рендом. «Жоднісінькою. Вони не можуть усі нас блокувати. Не можуть усі померти». «Ох, припускаю, так і можуть, але це дуже мало ймовірно. Щось, здається, впливає на самі козирі. Я навіть і подумати не міг, що таке взагалі можливо». «Що ж, виробник, – сказав Рендом, – не обіцяв на них 100% гарантії». «Ти знаєш щось, чого не знаю я?» Рендом гмикнув. «Ти ніколи не забудеш той день, коли став повнолітнім і нарешті пройшов лабіринтом, – сказав він. Я пам'ятаю все так чітко, наче це було вчора, коли я успішно завершив обряд і весь аж кипів від збудження і блаженства. Дворкін вручив мені першу колоду козирів та проінструктував щодо їхнього використання. Я чітко пам'ятаю, як запитав у нього, чи вони діють скрізь, і пригадую його відповідь. «Ні», – сказав він, – «але б де ти не опинився, вони скрізь стануть у нагоді. Він ніколи мене особливо не любив, ти знаєш». «Але чи не питав ти його, що він має на увазі?» «Так», – і Дворкін сказав, – «я маю сумніви, що ти коли-небудь опинишся в стані, коли вони підведуть тебе. Чому б тобі не випробувати їх просто зараз?» «А я так і зробив. Згорав від нетерпіння швидше погратися зі своїми козирями». «Опинишся в стані». Він часом не сказав «опинишся в місці». «Ні, у мене дуже добра пам'ять на таке». «Незвично. Хоч я й не знаю, як це може нам допомогти. Попав метафізикою». «А Бранд, присягаюся, знає. У мене таке відчуття, що ти маєш слушність, щоб це для нас не означало. Нам і варто зробити щось інше, ніж базікати про метафізику», – зауважив Ганелон. «І якщо ви не можете змінювати тіні, то й козирями користуватися не зможете. Тож, здається, варто негайно визначити, де ми перебуваємо, а тоді вже і шукати підмогу». Я кивнув. «Оскільки ми не в Амбері, логічно зробити висновок, що ми десь у тіні. Ця особлива місцина розташувалася неподалік від Амбера, адже зміна зовсім не була різкою. Нас перенесено сюди без нашої активної участі. Тож це означає, що хтось має за цим стояти. Якась сила зацікавлена в такому маневрі. Якщо вона хоче напасти, то зараз слушна мить. Коли ж у неї інша мета, то саме час показати її нам, адже ми і гадки не маємо, до чого це все». «Ти пропонуєш, щоб ми не робили нічого?» «Пропоную зачекати. Не бачу жодного сенсу вештатись околицями. Тільки заплутаємося ще більше». «Пригадується, ти якось розповідав, що поближні з Амбером тіні подібні до нього», – зауважив Ганелон. «Так, може, й казав, то й що?» «Тоді, якщо ми так близько до Амбера, як ви гадаєте, нам варто просто їхати на схід сонця, щоб дійти до місця, котре збігається зі самим містом». «Це не настільки просто, але припустімо, що так і є. Яка нам з того буде користь?» «Можливо, в точці найбільшої подібності козирі запрацюють знову». Рендом зиркнув на Ганелона, а той на мене. «Мабуть, варто спробувати», – сказав він. «Зрештою, що нам втрачати?» «Ту крихту здатності орієнтуватися, яка ще залишилася в нас», – відказав я. «Хоч ідея непогана. Якщо нічого не трапиться тут, то спробуємо». Але озирнувшись, можна помітити, що шлях, який ми вже здолали, позаду нас зникає. Ми не просто рухаємося в просторі, а за таких обставин я відмовляюсь їхати далі, якщо не побачу, що іншого вибору нема. Якщо хтось бажає, аби ми опинилися в конкретному місці, нехай трохи розбірливіше сформулює запрошення. Ми зачекаємо». Вони обидва кивнули на знак згоди. Рендом почав спішуватись. І закляк. Одна нога ще в стремені, інша на землі. «Через стільки років, – мовив він, – я ніколи справді не вірив у нього». «Що там? – прошепотів я. «Вибір, – відказав брат і знов осідлав гривастого. Він наказав коневі дуже повільно рухатися вперед. Я рухався за ним і за мить побачив єдинорога, білосніжного, як і тоді в гаю. Він стояв, сховавшись у чагарниках папороті.
Коли ми рушили, він повернувся і наступної миті зринув знову, причаївшись за кількома стовбурами дерев. «Я бачу його», – прошепотів Ганелон. «Невже ця тварина справді існує? Ваш родинний герб, чи не так?» «Так, я би сказав, що це добрий знак». Я промовчав, але рушив за єдинорогом, не випускаючи його з поля зору. Не залишалося сумнівів, що ми просто мали йти за ним. Тварина постійно ховалася від нас, дозволяючи бачити себе лише частково. Перебігала від укриття до укриття з неймовірною швидкістю. Уникала відкритих просторів, надаючи перевагу просвітам і тіням. Ми далі і далі заглиблювалися в ліс, який більше нітрохи не скидався на рослинність кольорових схилів. З усього, що трапилося на околицях Амбера, наш ліс зараз найбільше схожий був на Арден, адже земля видавалася більш-менш рівною, а дерева набували велич. Минула година, а за нею ще одна, доки ми дійшли до маленького світлозорого потічка. Єдинорог повернув і рушив угору. Ми ж їхали вздовж берега. Рендом зауважив. Здається, ця місцина стає трохи знайомішою. «Так», – відповів я, – «але лише трохи. Не можу сказати, чому». «Я теж». Невдовзі ми виїхали на схил, що ставав усе крутішим. Коням було складно підійматися, але єдиноріг сповільнив ходу, щоб вони встигали за ним. Ґрунт ставав скелястішим, а дерева – меншими. Внизу плюскотливо звивався струмок. Я вже втратив лік його вигинами і поворотам, але зрештою ми вилізли на вершину пагорба, до якого прямували. Виїхавши на рівнину, ми продовжували наш шлях аж до лісу, де починався струмок. Праворуч, вдалині, я помітив краєм ока, що в просвітах краєвиду круче спадають униз, аж до льодової блакиті моря. «А ми видерлися високо», – сказав Ганелон. «Здається, що досі не зима, але…» «Га-єдинорога», – перебив його Рендом. «Ось воно що, поглянь!» І він не помилився. Галявина перед нами рясніла валунами, з-під яких било джерело, що породжувало той потік. Місцина ця була більшою і розкішнішою, та й розташована не там, де мала б, як підказував мій внутрішній компас. І все ж подібність була більше, ніж просто збігом. Єдиноріг піднявся на скелю біля джерела, поглянув на нас, а тоді відвернувся. Певно, він милувався океаном. Що не ми рушили далі, гай, єдиноріг, дерева і потік набули надприродної ясності, немов усі вони випромінювали особливе сяйво, від якого мінилися барвами і ледь помітно тремтіли. На краю сприйняття. Почуття, що зринало у мені, скидалося на хвилювання перед пекельною гонитвою. І з кожним кроком мого коня з довкілля побіг нас щось зникало. Відношення між речами змінювалося, роз'їдаючи мої відчуття глибини. Руйнувалася перспектива, переміщуючи об'єкти в полі мого зору. Здавалося, ніби все вмить показало повноту своєї поверхні, нітрохи не збільшуючи зайнятий простір. Домінували кути, а відносні розміри враз видалися кумедними. Масивний апокаліптичний кінь Рендома, що заткував та іржав, ураз нагадав мені Герніку. Картина Пабло Пікассо написана у травні 1937 року на замовлення уряду Іспанської Республіки для павільйону на Всесвітній виставці в Парижі. Тема картини – виконаний в стилі кубізм у чорно-білій палітрі, бомбардування баскійського міста Герніка в квітні 37-го року. Железний згадує основний елемент картини – коня, що падає в агонії, бо пронизаний списом. З тривогою помітив я, що і нас самих зачепив цей феномен. Рендом, який боровся зі своїм скакуном, і Ганелон, котрому досі вдавалося стримувати вогнедишника – також змінилася під впливом просторової мрії кубіста. Але моя зірка витримала не одну пекельну гнитву, та й вогнедишник багато здолав. Ми припали до коней, відчуваючи у них рухи, збагнути яких ми не могли. Рендому зрештою вдалося нав'язати скакунові свою волю,
та доки ми їхали, перспектива продовжувала змінюватися. Далі настала черга світла. Небо зчорніло, але не так, як уночі. Воно скидалося на пласку поверхню, від якої не відбивалося нічогісінько. Те саме спіткало і порожній простір між предметами. Здавалося, у світі залишилося єдине світло, породжене самими речами навколо, але й воно поступово блідло. Білизна зринала з різних прошарків буття, і велетенським, жахливим у своїй сліпучості видавався єдиноріг, який стукав копитами об повітря і виповнював 90% буття повільним рухом, що міг знищити нас, якби ми зробили зайвий крок. Відтак залишилося тільки одне сяйво, а потім безмір німоти. Світло зникне, не залишивши нічого, навіть темряви, лише діра в бутті, що тривала мить або вічність. Тоді повернулася пітьма, а за нею і світло, тільки в оберненій подобі. Світло виповнювало проміжки, окреслюючи порожнечі, що мали бути предметами. До вух долинув шум води, і я збагнув, що ми зупинилися біля струмка. Першим тактильним відчуттям стало тремтіння зірки, а тоді відчув запах моря. Перед очима постав лабіринт, або ж його викривлений негатив. Я нахилився вперед, і речі облямувало ще більше світла. Відхилився, і воно знову зникло. Знову вперед, цього разу ще далі. Світло розсіювалося, додаючи відтінки сірого в план буття. Тільки колінами м'яко я попросив зірку рухатись. І з кожним кроком щось поверталося у світ. Поверхні, текстури, кольори. Позад мене інші також рушили. Лабіринт не розкривав своїх таємниць, але набув особливого сенсу в контексті світу, що відроджувався навколо нас. Варто було спуститися нижче, як повернулося відчуття глибини. Море, що розляглося праворуч, відділилося від неба, з яким на мить з'єдналося в колишній Урмеєр, прадавній океан, де води були вгорі і води внизу. Потім це видавалося бентежним, але доки явище існувало, я взагалі не помічав його. Ми спускалися кам'янистим схилом, що починався в гаю, куди привів нас єдиноріг. На сотню метрів нижче лежала ідеально рівна ділянка міцної первозданної скелі овальної форми, велика віс якої сягала кількох сотень метрів. Наш схил звертав ліворуч, описуючи широку дугу, що м'яко облямовувала скелю. А праворуч не було нічого. Круча різко спадала в дивовижне море. Тепер усі три виміри, здавалося, повернулися на місця. Сонце знову стало величною кулею, розпеченого золота, яку ми бачили раніше. Небесна блакить тут була глибшою, ніж в Амбері, і жодна хмара не тьмарила її. Ні острів, ні вітрила не порушували співмірну синяву моря. Я не бачив жодного птаха і не чув жодного звуку, крім наших власних кроків. Велична німота охопила це місце того дня. У чіткості мого сприйняття лабіринт нарешті знайшов собі місце на поверхні внизу. Спершу мені здавалося, що його викарбовано у скелі, але під'їхавши ближче, я збагнув, що він був її частиною. Рожево-золоті вигини, неначе вени в дивовижному мармурі, видавалися природними, однак наявність розумного задуму в ньому була очевидна. Я натягнув вішки. Решта, під'їхавши, стали поряд зі мною. Рендом праворуч, а Ганелон ліворуч. Ми довго мовчки дивилися вниз. Темна плява із загостреними краями, рухаючись від зовнішнього краю до центру, перекреслювала собою ділянку точно під нами. «Знаєш», – нарешті сказав Рендом, – «здається, наче хтось зрізав верхівку колвіра, відтяв усе по самій темниці». «Так», – відповів я. «То якщо шукати подібність, виходить, що там лежить наш лабіринт». «Так», – повторив я. «А ось та заплямована місцина тягнеться на схід, туди, звідки прийшла чорна дорога». Я неквапно кивнув, розуміння ситуації поступово міцніло, перетворюючись на впевненість. «Що ж тоді це означає?» – запитав Рендом. «Здається, все узгоджується з реальним станом речей, але разом із тим значення досі вкрите таємницею. Навіщо нас привели сюди і показали це?»
«Ні, воно не узгоджується з реальним станом речей», – сказав я. «Воно і є реальним станом речей». Ганелон повернувся до нас. «У тіні земля, яку ми навідували, де ти провів стільки років, я чув вірш про дві стежини, що розійшлися за гаєм», – мовив він. Той вірш закінчувався так. «Обрав я менш протоптану з доріг, зробивши вибір свій навік». Вірш Роберта Фроста «Необрана стежина». Почувши його, я згадав, як ти колись сказав мені: «Всі дороги ведуть в Амбер». І тоді я замислився. Ця думка не полишає мене й досі. Для вас, людей однієї крові, нема сенсу робити цей вибір, бо вас чекає однакове закінчення шляху. «Розумієш?» – запитав я. «Ти розумієш?» «Вважаю, що так». Він кивнув, а тоді вказав рукою. «Там лежить справжній Амбер». «Так», – погодився я, – «справжній». Кінець.